Пане Юрію, як, власне, змінилася робота лікарні від початку повномасштабної війни і як зараз працюєте? Ну, у нас робота змінилась кардинально. З початком війни ми перестроїли лікарню зовсім на другий лад роботи. У нас скоротилася планова госпіталізація, скоротилися відділення, які працюють в плані планової госпіталізації, і ми збільшили відсоток відділень, які працюють ургентно, працюють. І збільшили кількість лікарів, які чергують у нас ургентно і надають допомогу хворим, які до нас звертаються в ургентний час. Що було найскладнішого в перелаштуванні роботи? Найскладнішого – це були бомбежки. Це було саме найскладніше. І це перелаштуватися. Прийняти ті дітей, які діти нас, до нас зверталися в лютому та в березні, коли привозили важкі поранені дітей. Це було найскладніше. Власне, чи зараз продовжують привозити дітей саме з пораненнями через війну? Да, зараз є діти, ну не така кількість дітей, яка була в перші дні війни. Зараз поодинокі випадки є, коли зміна вибухома, діти поступають до лікарні. До нас 9 дітей звернулося амбулаторно, яким надали допомогу, і діти пішли домой лікуватися. А останні діти були госпіталізовані до лікарні, важкі діти були, дуже важкі діти були. Ну, всі діти, які звернулися до нашої лікарні, вижили. Це дуже добре. Втрат не було? Втрат не було. Діти є, поїхали і до Німеччини, і до Прибалтійських республік поїхали, і до Польщі поїхали, і до Чехії поїхали на подальше лікування. Є дуже важкі діти на протезування, діти, які втратили кінцівки, діти, важкі поранення, на подальшу реабілітацію до Львова поїхали, до Западної України поїхали, на подальшу реабілітацію та восстановлення свого здоров'я. Чи були, власне, лікарі готові надавати допомогу таким дітям, оскільки це не характерна робота? Були ми готові, повністю готові, тому що коли-неколи, а стикалися з вогнепаленими пораненнями. Але з такими крупними міновибуховими пораненнями ми не зустрічалися. Тому нам надавали допомогу лікарі госпіталя, медичного університету, ті, хто працював з воєнно-польовою хірургією. Ті нам надавали моральну допомогу, теоретичну допомогу і практичну допомогу. До нас приїжджали, оперували в нас, ми дивилися. І саме головне – це обробка дуже обширних ран міновибухової травми. А щодо психологічної допомоги? Оскільки діти надходили з травмами, і це окрема категорія, коли з дітьми треба ще психологічно пропрацьовувати, і батьки їхні були також в шоковому стані. Чи ось тут якась була, надавали таку допомогу, чи мали змогу? Обов'язково. В нашій лікарні і психіатри є, і психологи. Перше, що ми починали працювати, так це психологи працювали з батьками. Чи вистачало тоді, на початку повномасштабної війни, і зараз медикаментів? І на початку повномасштабної війни медикаментів вистачало. Були специфічні апарати, такі як ваки, які накладувалися на обширні ураження м'яких тканин. Їх не вистачало. Але нам дуже швидко волонтери допомогли, дуже швидко. За добу, дві доби це нам надали ці ваки, ми ці ваки використовували. Зараз є всі запаси, ми готові. Запаси є всі. Запасів дуже багато зробили. Медикаментів на півроку, дитяче харчування на півроку, харчування в пищеблоки на 2 місяці, харчування, якщо буде блек-аут і ніхто не буде виходити, ніхто не буде заходити на територію лікарні, це на 3 неділі. Палива є, вода є, 6 тонн води, 3 тонни технічної води, 3 тонни питної води, запаслися, все є. А як щодо ліжко-місць? Чи вистачає і вистачало їх тоді, зараз, і чи, можливо, є потреба в збільшенні? Ліжко-місць в лікарні вистачає. Лікарня розрахована на 300 ліжко-місць. Зараз в лікарні знаходиться 150, 160, 170 дітей. Тобто є вільні місця. Але ми переорієнтувалися на ургентні хірургічні надання допомоги. І переорієнтувалися ще збільшили кількість місць в нашому центрі реабілітації. Надаємо реабілітацію.
І плануємо з нового року, зараз іде підготовка, ще збільшити кількість місць для реабілітації з урахуванням того, що медико-психологічна та фізична реабілітація, не тільки фізична, медико-психологічна реабілітація, психологи і психіатри у нас будуть працювати. І зараз у нас є потреба збільшення площаді та персоналу. У нас черга на 2 місяці. Тому треба надати допомогу, і ми розуміємо, що в війну і після закінчення війни в людей буде багато потребувати реабілітації, не тільки фізичної, а психосоціальної реабілітації. І ми на це будемо робити упор для того, щоб люди могли адаптуватися до мирного життя. Насчет місць – це надання хірургічної допомоги. У нас є 2 відділення реанімації. Це реанімація для дітей старшого віку і реанімація на новонароджених. Якщо буде потреба, у нас підготовлені місця в реанімації новонароджених, ми згортаємо реанімацію новонароджених і розгортаємо на її території, розгортаємо реанімацію для дітей старшого віку, ліжка розгортаємо. Ми зможемо в 3 рази збільшити кількість місць в відділенні реанімації, то це до 20-25 дітей одночасно. Ми підготувалися і хірургічне відділення, які зможуть до себе приймати. Ми зробили і сортувальний стан, якщо хто куди поступає, з інфекційними захворюваннями, з банальними захворюваннями, з хірургічною травмою, з травмою, де хто госпіталізується. Якщо у нас буде критичний стан на нашій території, ми, опять же, підготувалися для того, щоб ми могли скоротити лікарню, максимум скоротити лікарню і зосередитися тільки на важких ураженнях і на уредній ситуації, яка може пройти. На сьогодні чи маєте змогу, можливо, контактуєте з лікарями також, які знаходяться безпосередньо в лікарнях, які були в області, на тих територіях, які зараз тимчасово окуповані, на тих територіях, де йдуть обстріли? Чи маєте змогу якось контактувати, чи знаєте, чи там дітям надають хоча б якусь допомогу ті, хто не виїхали? Ну, у нас є контакти з Мелітополем, є контакти з Бердянськом, є контакти з Токмаком. З Токмака нам дітей мало доставляють, але з Токмака у нас за цей період, мабуть, десь 10 новонароджених дітей до нас привезли в дуже важкому стані. З Мелітополя нам надсилають дітей, які є важкі переломи кісткові, присилають дітей на лікування. З Бердянська було кілька дітей, невелика кількість дітей, які не мали педіатричні ураження, і діти до нас приїжджали тож з проблемами за здоров'ям. Якщо розглядаємо ситуацію блекауту, чи готова лікарня до блекауту і як будете діяти? Ми готові. Вже дважди в нас було відключення електроенергії. Перший раз відключення електроенергії. Ми подивилися ті моменти, які ми зразу не учли, які в нас є проблеми. У нас було все підключено, все робило, все світло було, реанімація робила, операційні робили, котельня робила, піщеблок робив. Харчоблок дуже енергопотужний, дуже енергопотужний. І накормити, одночасно накормити 150 дітей і 50 співробітників, які знаходяться на лікарні і не можуть виїхати додому, бо не було світла, ми їх не відпускали з роботи, ми не знали, що нас жде, що далі буде, тому ми збільшили, на ніч збільшили кількість співробітників, і поки не включився електроенергію, не дали електроенергію, ми не розібрали, що до чого, тільки після цього ми часов в 9 відпустили співробітників додому. Умовно кажучи, якщо ситуація блекауту, то лікарня, так би мовити, закривається, і всі співробітники залишаються безпосередньо в лікарні на весь час блекауту. На весь час блекауту, як це у нас було в перші дні війни? В перші дні війни 2 чи 3 неділі у нас співробітники жили в лікарні. І в нас співробітники жили, ми кормили. У нас в лікарні був організований дитячий садок. Тому співробітники не могли нікуди діти своїх дітей. Ми організували дитячий садок з харчуванням, з заняттями. Займалися у нас, вчителі приходили, займалися заняття, тут проводили, вони спали у нас. І разом з батьками після закінчення чергування, а заїжджали на 3-4 дні, деякі люди і жили в нашій лікарні і неділями. А як щодо операцій? Чи зможуть вони тривати під час блекауту і чи вже були такі випадки? Були такі випадки. На
другий раз, коли вимикали світло, у нас проходила операція, у нас автоматично включився генератор в операційній, працював. Номер один – це операційна і реанімаційні відділення. Там, де декілька хвилин може вирішити, жив чоловік чи ні. Тому вони підключаються автоматично, включаються, далі все в ручному режимі. Остальне критично важне відділення, як лабораторія, рентген-відділення, котельня, отаплення теж саме включається вже в ручному режимі, включається сховище, холодокамери, де знаходяться медикаменти, вакцини, це теж підключається, все робить і все контролюється. За кожним генератором закріплені люди, які працюють, чергують в цей час, вони знають, де що знаходиться, генератори заправлені, кожні 3 дні генератори заводяться, для того, щоб вони були прогріті і працювали, а не стояли, не ждали, коли це произойде. Кожні 3 дні заводяться на півхвилини, на півгодини заводяться, вони пропрацювали, вимикаються і ждуть свого часу. Чим ви як лікар пишаєтеся, як особистість, як людина від початку повномасштабної війни з того, що вже зроблено? Перше, номер один, чим пишаюся, що не одна дитина, яка була доставлена до нашої лікарні, не загинула. Це номер один. Друге, пишаюся своїм колективом, той колектив, який є. Колектив не дрогнув, ніхто не дрогнув, всі осталися і всі в будь-який момент надавали допомогу дітям. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову. Сподіваємося, щоб дітки були здорові, живі і неушкоджені. І віримо в Збройні Сили України. Дякую. Обов'язково це так буде. Хай діти боліють, але діти боліють в мирний час.